Давайте пройдемте в бліндаж, покажемо, як ми живемо. Обережно, сходи різкі, не побийте голову. У мене не прибрано. Палець, не переживай. Так, ну, у нас тут всіх трошечки не прибрано, тому що ми постійно зараз ганяємо на заняття. Тут не холодно, тут не волого, спати, в принципі, комфортно. Ну і весь відпочинок майже ми проводимо тут, коли цей час у нас є. Висота цього бліндажа близько 3 метрів. Температура в ньому – плюс 12 градусів. Всередині можна речі сушити, зігрітися і щось собі приготувати. А також є розетки, аби заряджати гаджети, показує військовослужбовець тероборони Джонсі. Дивіться, у нас тут є дрова, буржуйка. І, мабуть, це найефективніший метод для того, щоб зігрітися. Можна розпилити так, щоб ми сидимо вже як в сауні прямо. Бо зараз у нас заняття, постійно ганяємо туди-сюди, то попратися, помитися точно потрібно. Ну, засоби є, навіть хай війна, ніхто не відміняв, тому пильнуємо за собою. Всі бліндажі військових обладнані по-різному, але на вході до більшості з них – назви станцій столичного метро. Захисники жартують, що скоро обладнають підземну мережу, якою можна буде пересуватися від станції до станції. Кажуть, такі назви покращують настрій і дуже практичні, бо знайти один одного стало легше. Одразу називають станцію, на якій знаходяться. Маргарита Галіч, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.